взяли мене на районні змагання. Районні змагання, де я перший раз пробігла якусь дистанцію 100 метрів. І я виграла. Виграла 100 метрів, там судді, звичайно, не повірили своїм очам. Як там дитина там мала, яка не тренується, біжить по третьому дорослому розряду. Такі, це щось таке не може бути, хай стадія біжить ще 200 метрів. Стала прибігла 200, все-таки все нормально було. Виграла теж. Ну і мене тут побачила тренерша Василюк Марія Олексіївна, запропонувала мені займатися в неї. Про біг як основне заняття в житті Христина задумалася на змаганнях у Білій церкві. Там спортсменка познайомилася з тренерами Львівської школи олімпійського резерву. Саме зі Львова і розпочалися її мандри Україною. Я закінчила 10-11 клас. Результати у мене там виросли, я виконала майстра спорту, кандидата майстра спорту. Вернулася все-таки назад в Івано-Франківськ, запропонував мені тренуватися в себе Яринчук Дмитро Михайлович. Поступила в університет на нафтогазу і тренувалася вже в Яремчука 5 років. Виконала в нього майстра спорту міжнародного класу. Зараз Христина тренується в Києві під керівництвом Сергія Басенка, з яким познайомилася на одному зі зборів. Перед чемпіонатом Європи 2010 року, який був в Барселоні, був ще один тренувальний збір в Святошино. Я там был со своей спортсменкой Настей Рябчин, вот, и была Кристина, она была сама без тренера, потому что ее тренера не вызывали на сбор. И я присмотрелся, хорошая девочка, но сама была. Я спросил, почему, как, ну, разговор завязался, и потом получилось так, что я предложил ей тренироваться у меня. 2011 рік став для Христини справжнім проривом. Перше міжнародне золото у власній стрімкій кар'єрі Стуй виграла разом з колегами по естафетній команді Олесею Пох, Наталією Погребняк та Марією Ремінь. Тоді ж на командному чемпіонаті Європи в шведському Стокгольмі дівчата вперше виступили квартетом і відразу сягнули найвищого щабля п'єдесталу. Я думаю, хто бачив цей чемпіонат Європи в Стокгольмі, всі мої емоції були тут. Так що сказати словами, там, які емоції були у мене, я не можу. Всі емоції, які в мене є, я от все показую. Вона дуже чекала цього моменту, коли вона зможе доказати своє місце в команді. Вот. І вийшло, що вона, как бы, знаєте, можна сказати, прорвалась, да, і для себе, і для всіх остальних. Тому і психологічно вона намного була уверенніше вже після цих стартів. Дівчата з української естафетної команди більшість часу тренуються окремо. Збираються разом лише перед значними стартами. Втім, добре знаходять спільну мову. Вони допомагають друг другу, це дуже добре. Тобто, якщо сказати, в цілому в команді хороша атмосфера. Очень крепкая, дружная, потому что без этого они бы так быстро не бежали, правильно? То есть они бы рассыпались, там где-то рассорились и все. На чемпіонаті світу з легкої атлетики в південно-корейському Тегу українська естафетна команда кваліфікувалася у фінал з найкращим власним показником у сезоні. А у вирішальному забігу дівчата створили диво. Покращили своє досягнення і здобули бронзову нагороду чемпіонату світу, програвши лише визнаним асам збірні США та Ямайки. Те, що вони здобули медаль, українки повірили не одразу. Я пам'ятаю, прибігаю, така я, ну, розтірялась. Що, де ми, які ми? Потім я питаю Маші, давай ж екран, що було, що на екрані було? Христя нічого не показала, показала тільки першу і другу. Я стою, переживаю, що, як ми, де ми? Ото Маша мені показує, Христя, ми треті, я. А, куча емоцій. Свої емоції після забігу Христина, напевно, як і інші дівчата, словами передати не може. А п'єдестал чемпіонату світу став для спортсменки значним стимулом на подальшу кар'єру. Я пам'ятаю мурашки по шкірі, пам'ятаю таку, ну, зловила себе на такій думці, що жаль, що зараз не звучить гімн України. Вона начинает верить, начинает раскрываться, знаете, как цветок лотоса. Чем больше он раскрывается, тем он прекраснее. Поэтому я надеюсь, она еще раскрылась только вот настолько. Мы будем раскрывать ее больше.